Латвія пообіцяла допомогти Чернігівщині із шкільними автобусами, підготовкою до зими та потребами жителів села Ягідне. 7 вересня в Чернігівській військовій адміністрації ці та інші питання представники області та міста обговорили разом із делегацією з Латвійської республіки. Зокрема, мова йшла про підготовку резерву генераторів, наметів для обігріву до початку холодів. Сам обласний центр Чернігів місяць був без тепла. Без електроенергії, без води. Але це був березень, це була весна. Якщо така ситуація застигне нас взимку, то ми маємо бути до цього готові. І тут я теж прошу підтримки за можливості долучитись до формування такого резерву. На зустрічі прозвучало і прохання допомогти області зі шкільними автобусами. Ми могли б проконсультуватися з нашими місцевими представниками влади і спробувати знайти такі автобуси. Вони, звичайно, будуть, напевно, не новими, але ми спробуємо провести такі консультації і знайти транспорт. Делегація запланувала поїздку в село Ягідне. За словами В'ячеслава Чауса, зараз там залишається ще близько 15 приватних будинків, що зруйновані повністю. Ми повністю розуміємо, що потрібно регіону, але найголовніше зараз – це створити притулки для людей, яких немає отоплення взимку. І за рішення Кабінету міністрів Латвії, наступному році частина бюджету буде йти на допомогу Україні, але ми сподіваємося, що саме ці цифри, які ми будемо публікувати, зможуть залучити ще більше інвестування в Україну. National finances and to be able to multiply it. МЗС Латвії пропонує виділити на відновлення Чернігівської області більше 5 мільйонів євро.